Майже 1500 хворих за добу. Коронавірус діагностували у максимальній кількості прикарпатців, і це ще не межа, прогнозують медики. Кажуть, кількість хворих зростатиме ще щонайменше 2 тижні. Госпіталізовано чимало дітей. Лише в обласній клінічній інфекційній лікарні налічується 37 пацієнтів віку від 2 місяців до 18 років. Піврічна дитинка, наприклад, у нас є сім'я, мама, 8-річна дитина і 5-річна дитина. У нас є сімейні палати, де перебувають. Що стосується по стану пацієнтів? 141 пацієнт станом на сьогодні в середньотяжкому і тяжкому стані. Позаду мене є, в нас розміщено відділення реанімації. В нас реанімаційне відділення працює на 10 ліжках. Станом на даний час всі ліжка зайняті, всі пацієнти на СІПАПах. Це дійсно дуже багато. Ми бачимо, що все ж таки захворюваність на COVID-19 в області не зменшується, але у нас госпіталізовано за останню добу 172 людей і дуже погана статистика щодо летальності. За останню добу померло 19 прикарпатців. Звичайно, ця вся ситуація тільки показує, що нам треба максимальніше більше акумулювати зусилля і надавати допомогу всім хворим на COVID-19. Наразі хворих на COVID-19 приймають у 26 медзакладах області. При значному зростанні кількості пацієнтів на Прикарпатті готові розгортати додаткові ліжка. На цьому тижні задіяли обласну дитячу клінічну лікарню. Щодо нестачі медиків, то такої проблеми на Прикарпатті немає, констатують у профільному департаменті. Медиків є в достатній кількості. У нас було того року складалася ситуація, що не вистачало лікарів-анестезіологів, але на даний момент ця ситуація вже врегульована. І бригади укомплектовані, все працює відповідно згідно чинного законодавства і по програмі медичних гарантій. Лікувальні заклади контрактуються з Національною службою здоров'я України, відповідно. І є в повному обсязі для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. На сьогодні лікарні області заповнені хворими на коронавірус на 76%. Кожен третій госпіталізований – кисневозалежний. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Важі.